Бо на реалізацію вказаних напрямків в програмі виділено 980 тисяч гривень на 2020 рік. Які напрямки включені? Це навчання в плані протидії торгівлі людьми і гендерної рівності. Я маю на увазі спіх, які додавані в програму по соціального захисту населення. Це навчання підвищення рівня професійної компетенції суб'єктів, що здійснює заходи в сфері запобігання протидії домашньому насильству та зусиль за ознакою статі, в тому числі навчання спеціалістів, які корекційні програми для кривдників, які програми для жертв насилля. На зазначені цілі планується виділити 75 тисяч гривень з обласного бюджету. Комплексно орієнтована інформаційно-просвітницька роз'яснювальна робота – наступний напрямок. На ці цілі закладено 62 тисячі. Забезпечення доступності та якості надання необхідних соціальних послуг особам, постраждалим від домашнього насильства, за ознакою по статі передбачено кошти суми 1 424 000 гривень з обласного бюджету. Це мається на увазі разом з утриманням центру обласного соціального центру матері і дитини. І в другому кварталі